По обіді під будівлею, де засідає ОВК, дуже гаряче. Тут зібралось кілька сотень прихильників кандидатів в народні депутати по одномандатному округу номер 50, котрі лідирують за попередніми даними. В очікуванні початку засідання окружної комісії між опонентами час від часу стаються словесні перепалки та суперечки. Чесні вибори! У багатьох в руках плакати. На тротуарі поряд встановлені ще з вечора минулого дня палатки, труна з написом «Смерть фальсифікації» та автомобільні шини. За даними ЦВК, станом на 16-ту годину опрацьовано 95,5% протоколів. Із відривом у 689 голосів лідирує покровський міський голова Руслан Требушкін. На другому місці – мер Добропілля Андрій Аксьонов. Обидва кандидати мають своє бачення ситуації. По соцопросам, по всем экзит-полам, то есть у нас была победа с отрывом в несколько тысяч голосов. То есть для нас была большая, скажем, да, вот, новость именно, что когда в подсчете, вот, в процессе появится, ну, скажем, да, то есть примерно одинаковое количество голосов. То есть это вызывает определенные, скажем, да, ну, скажем, сомнения, беспокойность. Ну, я думаю, что в процессе подсчетов оно станет понятно. Мы же конкуренты, да, там, мы все конкуренты. Но у всех у нас на руках одинаковые протоколы, в которых написано 2 плюс 2 – 4. И только у комиссии протокол, в котором 2 плюс 2 – 3. Поки члени окружної виборчої комісії збирались на засідання, на вулиці ставало все гарячіше. Отож, сюди прибуло ще більше правоохоронців. Ми сюди залучили для того, щоб була безпека забезпечена громадян міста Покровська. Ми сюди забезпечили явку поліцейських підрозділів Головного управління Національної поліції в Донецькій області. У нас тут задіяні спеціальні підрозділи для виконання таких завдань. Наша задача – не допустити зриву виборчого процесу, не допустити дати людям можливість, щоб вони спровокували на якісь незаконні дії. Тим часом окружна комісія прийняла рішення проводити засідання в закритому режимі. Всіх сторонніх попросили покинути залу засідань. І вже у більш спокійній атмосфері продовжився прийом документів з виборчих дільниць. Поліція повідомляє, що за інформацією про порушення виборчого процесу розпочато досудове розслідування за частиною 3 статті 157 Кримінального кодексу України – перешкоджання здійсненню виборчого права, яке вплинуло на результати виборів.